24 квітня о 19 годині у Бердичеві у Палаці культури імені Шабельника супершоу Діми Коляденко у супроводі балету. Дорогі жителі Бердичева, приходите на моє ексклюзивне шоу. Буде ярко, весело і красиво. Попоємо, потанцюємо. Ваш Діма Коляденко з любов'ю. Квитки у касі Палацу. Організатор Іван Студія Силует. А я хочу, щоб бал, бал валі. Живий звук.